Вогонь миру зі святої землі Віфлеєма в Ужгороді закарпатські пластуни символічно передали його містянам і горітиме він аж до водохреща. Сприємно стартувало друге пленарне засідання першої сесії Ужгородської міської ради. В залі присутні 38 з 39 депутатів. Перейшли вони до справи. На порядку денному майже 80 питань. Головне з них – ухвалення бюджету на 2021 рік, який практично залишився на рівні 2020-го. Загальний бюджет – це 1 411 000 000. Це дохідна і видаткова частина. Бюджет розвитку десь біля 115 мільйонів гривень. Біля 800 мільйонів – це захищені статті, це на освітні проблеми, це зарплата, харчування, комунальні послуги. І також там є на медицину, на соціальний захист, на утримання апарату міської ради, на всю життєдіяльність нашого міста. У бюджет закладено будівництво нового перинатального центру на території обласної клінічної лікарні імені Новака. Почали з технічного питання, спільно використання земельної ділянки, що підтримали депутати. Також затвердили низку програм соціально-економічного розвитку Ужгорода та земельний блок питань, з десяток яких депутати відправили на доопрацювання. Звернулися мешканці багатоквартирного будинку по Богомольця 20, що на цю сесію йде на викуп територія їхня прибудинкова. Тобто там певна комерційна установа має колишню пекарню і вона викупляє, але територію, значить, разом з їхньою прибудинковою територією бере. Тобто там, де дитячий майданчик, зелена зона, брусья, турніки і так далі. Тобто мешканці були проти. Є одразу 10 детальних планів різних територій, які на винесення земельної комісії, наприклад, надались буквально в день засідання земельної комісії, тому було прийнято рішення відправити їх на довивчення, аби ознайомитись і врахувати там думку ужгородців, можливо, є якісь моменти. Відправлені вони на довивчення. Крім того, були відправлені на довивчення деякі об'єкти, які мали йти на викуп, в зв'язку з тим, що довго були в оренді. Ініціювали депутати вирішити на наступному засіданні і питання щодо Ужгородської дитячої залізниці, оскільки її доля наразі в підвішеному стані. На завершення – затвердження проекту оплати праці міського голови, згідно з яким місячний оклад Богдана Андрієва приблизно 15 тисяч гривень разом з надбавками, доплатами, преміями. Щомісяця він отримуватиме зарплату з міського бюджету в розмірі понад 40 тисяч гривень.